Шановні друзі, сьогодні ми будемо з вами розбирати програмне забезпечення видавничих систем. Також по маленьких уроках. Ось. Тобто методи і засоби комп'ютерних технологій. Скорочено MZKIT. Лекції. Що хочете сказати? Програма – це впорядкований набір команд. Отже, ви вже знаєте, що таке програма. Це впорядкований набір команд. Програмне забезпечення. Програмне забезпечення. Можна ділити на такі категорії. Як? Запишемо так. Збільшимо шрифт для краси і для, як ти кажуть, гостроти восприяття. Програмне забезпечення поділяється на системне. Перше. Системне. Перепрошую. Але ви зрозуміли. Друге. Прикладне. Системне. Прикладне. Третє. Інструментальне. Так буде ще краще, правда? Отже, системне, прикладне та інструментальне. Можна навіть так. Тоді системне ми напишемо усі букви дорослі, як кажуть, великі. Системне, прикладне та інструментальне. Буває програмне забезпечення. Отже, що таке програма? І те буває програмне забезпечення. І пройдемося по всіх пунктах. Системне. Системне програмне забезпечення призначене для управління роботою комп'ютера, розподілу його ресурсів, підтримки діалогу з користувачем, а також для часткової автоматизації розробки нових програм. Давайте унаочнимо це для вас спеціально. Отже, системне програмне забезпечення. Системне програмне забезпечення. Призначене для управління роботою комп'ютера, комп'ютера, тобто ПК. Друге. Розподіл ресурсів, тобто системне програмне забезпечення забезпечує розподіл ресурсів, якщо тавтологічно робити, так? Третє. Підтримка діалогу з користувачем. Четверте. Часткова автоматизація розробки нових програм. Напишемо скорочено нові програми та їх автоматизація. Автоматизація. Системне програмне забезпечення у свою чергу. Ось. Поділяють на три частини. Частини як? Операційні системи.
Друге – системи програмування. Третє – сервісні програми. Ось, я, як то кажуть, кращого сприйняття ми збільшимо і зробимо жирний, напевно, так буде краще, правда? Далі, наступне, що хочеться сказати. Основним компонентом усіх елементів програмного забезпечення є операційні системи, які вирішують задачі взаємозв'язаного функціонування окремих компонентів. Отже, основним компонентом усіх елементів програмного забезпечення, тобто можна написати скорочено основа програмного забезпечення, є це операційні системи, які вирішують задачі взаємопов'язаного функціонування окремих компонентів. Тут можна написати ОС вирішують задачі взаємопов'язаного можна виділити, якщо воно у вас почервоніло, якщо у вас є українська мова. Немає. Можна так. Взаємопов'язаного ОС вирішують задачі взаємопов'язаного функціонування тобто спільного функціонування окремих компонентів. Ось це також можна збільшити для покращення вашого сприйняття. Отже, ми знаємо, що таке основа програмного забезпечення. Це операційна система, що робить ОС, вирішує задачі взаємопов'язаного функціонування окремих компонентів. Наступний міні-урок – це буде типи операційних систем –